Награбоване майно вантажать у фури посеред білого дня. Так сталося із цінностями обласного художнього музею. Відповідне відео опублікував херсонський журналіст Іван Антипенко. Говорить, пограбування зафіксували херсонці. Помітили, що біля Херсонського обласного художнього музею з'явилася фура, велика вантажівка, до якої завантажували картини і інше майно з музею. Очевидно, раніше про це було теж відомо, що така сама історія відбулася з краєзнавчим музеєм. Звідти теж різні експонати, цінності давнини, які засвідчують різні періоди історії на нашій території, були вивезені. Масштаби грабунків значно збільшились після того, як окупаційна влада оголосила про так звану евакуацію. Окрім майна державних та комунальних установ, росіяни обкрадають приватні підприємства та домівки херсонців, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Грабують приватне підприємство, грабують домівки людей, які виїхали там, де вони знають, що нікого немає. Тобто вони так само заходять, вивозять все, що має цінність. Награбоване на правобережжі майно військові РФ переправляють на лівий берег, використовують для цього усі логістичні можливості, розповів Юрій Соболевський. Вони використовують водний транспорт, вони використовують те сполучення, там де вони можуть проїжджати. І якщо раніше вони намагалися там робити це переважно вночі, щоб не було свідків, то зараз робиться фактично відкрито. Вкрадене майно російські війська намагаються переправляти на лівий берег, в тому числі і через дамбу Каховської ГЕС, випробовуючи її спроможність, сказав речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Окупанти продовжують мародерство і знищення цивільної інфраструктури в населених пунктах, де евакуювались місцеві. Випробування пропускної спроможності Каховської дамби здійснюють, переправляючи вантажівки з награбованим майном, побутовою технікою та будівельними матеріалами, а також вивезенням художніх і історичних цінностей. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.